Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Нові освітні програми та дуже класні спеціальності. Що ж чекатиме на студентів цього року у Дніпровській політехніці, дізнаємося вже зараз від гостей, які є у нашій студії. Отож, раді бачити Артема Павліченка, першого проректора НТУ «Дніпровська політехніка», і Катерину Пілову, деканку фінансово-економічного факультету НТУ «Дніпровська політехніка». Дуже раді, вітаємо, що ви сьогодні в нашій студії. І, звичайно ж, не за горами процес освітній, і хочеться, щоб студенти вийшли в нього і почали вже працювати активно. Звичайно, цього року не вийде, як зазвичай, але ми розуміємо ситуацію. І все ж, незважаючи ні на що, Дніпровська політехніка обрала такий напрямок, вектор цілеспрямований і розширює свої спеціальності і вдосконалює освітню систему, освітню програму. Що можна сказати з цього приводу? Будь ласка, пане Артеме, розкажіть нам, нашим студентам і викладачам. Майбутнім студентам. Майбутнім також. Добрий день. Ну, Дніпровська політехніка має майже 125-річні традиції підготовки наших студентів, випускників, і перелік спеціальностей, які пропонуються, він надзвичайно широкий. На поточний час у нас 47 спеціальностей, понад 50 освітніх програм. Це лише за бакалаврським рівнем, тобто це для першокурсників, які вступають. Хочу відмітити, що на даний момент відбувається найактивніша фаза – це подача заяв від абітурієнтів. Вони зараз визначаються, в них залишається ще майже тиждень, до 23-го вони можуть подавати свої документи, свої заяви. А що стосується освітніх програм, вони в нас постійно оновлюються, удосконалюються. І хочу відмітити, що ми їх оновлюємо разом з нашими роботодавцями. Ми розуміємо потребу ринку, ми розуміємо ті вимоги, які зараз висуваються до наших випускників. І саме головне, ми хочемо, щоб вони були щасливими після завершення нашого навчання, нашого університету. Що стосується саме потреб, які на даний момент існують, ну, хочу звернути увагу, що в нас є такі спеціальності класичні, технічні, які формують професіоналів в сфері енергетики, будівництва, видобутку корисних копалин, переробки, екологічної безпеки. І зараз ми всі ці програми адаптували під вимоги військового стану. Цивільна безпека, цивільне будівництво буде вже враховувати потреби будівництва сховищ, будівництва укриттів. Все це наші студенти вже будуть вивчати і проєктувати, починаючи з цього року. Тобто вони вже, випускники, будуть мати ці можливості і ці навички. Що стосується нових спеціальностей, надзвичайно важливо – це гідротехнічне будівництво, водна інженерія. Ми розуміємо, що зараз надзвичайно складна проблема буде з водопостачанням, руйнована багато водних мереж. Тобто це треба відновити, і політехніка відчуває цю відповідальність. У нас є надзвичайний досвід гідрогеологів, які цим займаються для промислових регіонів, і це буде і цивільне будівництво. Що стосується гуманітарної складової, соціальна та молодіжна робота. Ми відчуваємо, що зараз відбудова соціуму, поновлення миру і поновлення довіри до суспільства потребує нових фахівців, які будуть здатні дійсно комунікувати з молоддю, адаптувати її в сучасних умовах, поновлювати від стресу і повертати їх до нормального життя. Це якраз теж одна з головних задач, які будуть полягати в цій освітній програмі. Надзвичайно цікава освітня програма – журналістика. Ну, тут я дам слово Катерині Петрівні, яка засновувала цю освітню програму. Я думаю, що вона поділиться досвідом саме про цю освітню програму, в чому її переваги. Будь ласка, пані Катерина. Так, дійсно, в нашому університеті цього року ми здійснюємо перший набор на спеціальність журналістика. З одного боку, цих фахівців готують і інші університети. Але хочу сказати, що наша програма свого роду унікальна, тому що вона створена за запитом, перш за все, промислових підприємств нашого регіону. Це була підтримка таких великих підприємств, наприклад, як Інтерпайп, які бачать потребу не тільки у класичних журналістах, але й журналістах, які розуміються на промисловості, тому одним із аспектів, окрім базових знань журналістських, це промислова журналістика,
яка допоможе нашим фахівцям просувати відповідні промислові підприємства, вести комунікаційну діяльність. Ну, таке підґрунтя в нашому університеті формувалось вже давно. В нас є в наявності кіностудія, яка налічує понад 60 років існування. В нас працює прес-центр, відділ маркетингу, який займається комунікаціями. Ми представлені майже у всіх актуальних соціальних мережах. І ми маємо впевненість, що наші фахівці будуть дійсно корисні Україні і, відповідно, будуть долучатися також до відновлення України після війни. Пане Артеме, хотіла запитати, от ви сказали, що цього року дуже багато було таких інших спеціальностей, так, відновлено, і ви переглянули освітні програми. Скажіть, будь ласка, чи вистачає фахівців і отак швидко все перелаштувати? Тобто це треба бути готовим в усіх сферах, і треба розуміти, що потрібно для цього, можливо, і база, так, і треба, щоб фінансування було і так далі. Тобто з цим питанням це надзвичайно важлива складова. Ми це робимо дуже давно, ми це вміємо робити, тобто ми постійно переглядаємо наші освітні програми. В нас є ціла процедура. Якщо освітня програма не має попиту, має якісь проблеми з акредитацією, тобто вони в нас закриваються, і ми відкриваємо нові, оновлені, більш сучасні. Тобто в нас цей досвід є. Крім того, в нас є дуже потужна підтримка наших роботодавців, і спільно з ними ми це робимо. Тобто в нас є підтримка бізнесу, який розуміє, які фахівці їм потрібні вже на виході для того, щоб вони їх могли забирати, і вони працювали на наступний день, а не адаптувати їх ще півроку-рік, перенавчати і втрачати. Тобто безробітними випускники політехніки не будуть? Не будуть. Це стосується і гуманітарних спеціальностей також? Однозначно, це стосується і гуманітарних спеціальностей. В нас є дуже гарний досвід, що не тільки роботодавці, але й наші випускники мають великий запит, які працюють за фахом, мають запит на фахівців. Вони долучаються до обговорення освітніх програм, вони покращують їх щороку, і тому ми дослухаємося і до ринку праці, і до наших випускників для того, щоб робити програми більш актуальними, більш затребуваними. Прощайте з чаєм, далі будемо продовжувати. Хотіла запитати вас з приводу 1 вересня, бо зараз дуже болюче питання, чи вийдемо ми 1 вересня на навчання, чи будуть студенти вчитись, чи зможуть першокурсники хоча б почати цей навчальний рік офлайн, а не онлайн, як ми завжди вже скільки років це робимо. Останні роки. Я почну, Катерина Петрівна додасть. Ну, по-перше, перший курс 1 вересня не може розпочати з дуже простої причини, і ми їх будемо зараховувати лише пізніше, починаючи там до 10 вересня буде перше зарахування. Відповідно до правил прийому, ми їх будемо впродовж вересня зараховувати. Це залежить від того, як вони складали національний мультипредметний тест, чи перескладали його в інші сесії. Тобто це технічно неможливо, і тому в нас за нашим графіком вони будуть починати 12 вересня, починається початок занять у першого курсу. Що стосується магістрів, вони будуть наприкінці вересня. Там їх зараховуємо вже майже в кінці вересня. Тобто тут перші курси в нас технічно не зможуть вийти. Що стосується інших курсів, вони в нас за графіком починають навчання з 1 вересня. Остаточного рішення ми ще не прийняли, тому що зараз це питання дуже активно обговорюється зі студентством, з батьками. Зараз відбувається ревізія всіх укриттів, тобто вивчаються технічні можливості забезпечення безпечними умовами наших студентів. Ми розуміємо, що без практичної підготовки дуже складно все-таки підготувати належних фахівців. Єдине, що можна сказати, що лекції будуть однозначно в онлайні. Тобто на початку, далі подивимося, а практичні ще поки розглядається можливість змішаного формату. Тобто якщо є в студентів можливості завітати до лабораторії, вони можуть це зробити. Ну, але ж в межах ємності наших укриттів, але їх достатньо. Тобто на даний момент у нас вистачає на всю кількість студентів і співробітників цих місць. Тобто в кожному корпусі вони облаштовуються, зараз приводяться до ладу, приймаються комісіями, тобто технічно ми готові до цього. Єдине, якщо студенти не бажають з певних причин
приїжджати, займатися офлайн, то вони мають на це повне право. Тобто ми не будемо заставляти студентів однозначно повернутися, однозначно приїхати. Тобто ми не будемо порушувати їх права на вибір і в тому. А гуртожитки будуть працювати? Вони працюють. Працюють гуртожитки, так? Тобто якщо хоче студент і в нього є можливості, він може тут жити. В нас повністю студенти забезпечені, вони і до цього були забезпечені. На початок війни вони були не повністю завантажені, тобто якщо питання по кількості, в нас їх достатньо. У нас є достатня кількість гуртожитків, в них також є укриття, і вони відповідно приводяться так само до початку занять до 1 вересня, тобто ми їх приводимо до ладу. Угу. Пані Катерино, хотіла запитати ще, чи як ви вважаєте, чи погіршилась якість освіти, зважаючи на онлайн лекції, на онлайн навчання ось останнім часом, чи можна зробити якісь висновки? От з вашого досвіду? З нашого досвіду я скажу, що Дніпровська політехніка була готова до формату онлайн навчання ще на початку ковід-кризи, тому що в нас були вже відповідні застосунки і наповнені відповідні платформи, які дозволяють здійснювати цей формат. Якість навчання, я впевнена, що не погіршилась. Все залежить від адаптації студента, а ми докладаємо до цього достатньо багато зусиль. У нас працює служба психологічної допомоги, у нас розвинений інститут кураторів, який допомагає студенту адаптуватися до цих умов. Це дійсно непростий процес. І я впевнена, що залежно від мотивації студентів, а вона завжди, хоч криза, хоч не криза, залишається різною, так, якість не погіршилась. Дуже добре, що зараз роботодавці розуміють потреби, і ви так тісно співпрацюєте з ними, що кожну спеціалізацію ви адаптували до нагальних питань. Не доводиться студентові перевчитися, чи там, наприклад, приходити на підприємство і розуміти, що те, що ти вчив, те забудь. Треба забути. А тепер все починаємо по новій. Тобто все зараз інакше. Пане Артеме, скажіть, будь ласка, от кількість випускників, які пішли за спеціальністю. Чи відомі вам ці цифри? Чи справді політехніка випускає потрібних фахівців, які можуть одразу приступати до виконання своїх обов'язків? Тут питання досить серйозне і досить складне. Ну, ми випустили майже 1600 бакалаврів. На даний момент іде вступ в магістратуру, тобто від завтра починається прийом документів. Звісно, ми хочемо, щоб вони продовжували навчання, але частина наших випускників, вона вже йде працювати за фахом. Це відсотків 50-60, які працевлаштовуються відразу. Що стосується іншої частини, ну, як кожна людина, вона завжди шукає, має право вибору, і відповідно ті пропозиції, які є, вони не завжди можуть влаштовувати, ну, або умови проживання, там хтось змінює, хтось виїжджає, особливо зараз і в ковідний час дуже велика міграція. Тобто ми зараз не можемо чітко відслідковувати. Якщо раніше студент був в аудиторії, ми бачили, що він є на місці. На даний момент хочу доповнити, що надання якісних освітніх послуг в дистанційному форматі дозволило не обмежувати студентів, які вимушені були виїхати за кордон, за межі області, тобто за межі здійснення освітнього процесу, вони не постраждали, тому що освітній процес не зупинявся. Лише на 2 тижні ми зупинилися на початку війни, тобто це нам дозволило все-таки адаптуватися і не зупиняти освітній процес. Саме тому якраз відсутній розрив між навчанням, практичною складовою і подальшим працевлаштуванням. А що стосується затребуваності, є деякі освітні програми, це електроенергетика, це матеріалознавство, машинобудування, там, де студенти вже починаючи з 2-го, з 3-го курсу працюють і навчаються за дуальною формою навчання. Тобто це така унікальна форма, коли роботодавець відбирає собі студентів, вони частину часу навчаються у нас і частину вже працюють на своїх робочих місцях. Тобто це для нас не нова форма, але вона потребує адаптації, тому що тут зручно її реалізовувати на тих підприємствах, де є велика кількість працівників, але є, ну, філософи, їх дуже багато не буває затребуваності, тобто це фактично одиничний товар, ну, не товар, а одиничні потреби, і їх багато для одного замовника дуже складно підготувати. Той же самий журналіст, він буде 1, 2, 3,
5, да? І відповідно в кожної компанії будуть свої вимоги. Але є така можливість у студентів, це унікальна освітня траєкторія. Наші студенти вже майже 5 років самостійно обирають дисципліни за вибором. Це майже рік навчання, вони вибирають те, що вони хочуть вчити. Тобто, якщо вони відчувають, що їм треба оці знання, вони їх обирають. І ми робимо все для того, щоб цей вибір відбувся. Тобто, ми не заставляємо їх вибирати ті дисципліни, які треба. Вони самостійно обирають свою освітню траєкторію. І це унікальність. Це унікальність якраз політехніки, яка дозволяє нашим здобувачам добрати ті компетентності, ті результати, яких, може, на той час ми не врахували. Тобто, вони можуть отримати. Навіть якщо це не стосується їхньої базової спеціалізації, вони можуть психологія, добрати. Перемовини, управління кадрами. Тобто це можуть бути язикові навички. Тобто це можуть бути абсолютно різні дисципліни. І зараз вони у нас обирають тисячі дисциплін з будь-якого факультету. От є можливість обирати з факультету фінансово-економічного, там є дуже гарні професійні навички, якраз психологічні. От. Так, а пані Катерино, скажіть, будь ласка, от завжди, от скільки років існує політехніка, завжди була можливість у студентів і викладачів брати участь у різних симпозіумах, конференціях і так далі. Як зараз? Чи є можливість поїхати за кордон, брати участь у міжнародних? Можливо, це онлайн формат може бути, так? А чи є можливість і поїхати до інших країн і ось так, такою співпрацею працювати з іншими вищими навчальними закладами? Ну, хочу сказати, що Дніпровська політехніка на початку війни відчула дуже велику підтримку наших університетів, партнерів, які знаходяться у інших країнах. І наразі там за різними програмами перебувають і наші студенти, які навчаються і у Дніпровській політехніці, і у нашому партнерському університеті. І також на різних формах стажування перебувають деякі викладачі. Щодо конференцій, сьогодні в цілому тренд онлайн проведення форматів, і ми підтримуємо участь і у такому форматі. Ті викладачі, які знаходяться тут у Дніпрі, вони також дуже активно долучаються до обговорення всіх актуальних для нас питань. Я вам дуже дякую. Вже наприкінці нашої програми хочеться почути від вас рекомендації, можливо, побажання і студентам, викладачам, і батькам, тому що без батьків освітній процес зараз неможливий. Тому, будь ласка, якщо можна, то дуже коротко. Пане Артеме, з вас почнемо. І пані Катерина. Дякуємо. Час так пролетів. Ну, хочу побажати нашим вступникам виважено ставитися до вибору, тому що ви обираєте траєкторію життя, ви обираєте своє майбутнє, і тому зважуйте, дивіться, заглядайте на сайти університетів, читайте відгуки і все-таки робіть вибір, який вам дозволить бути щасливими все життя. Миру і перемоги нам! Так, дуже дякую. Пані Катерина. Я також хочу додати і побажати гарного вибору, успішного вибору, який сформує майбутнє у мирній Україні. Так, дуже на це сподіваємося. Дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, можна пишатися тим, що у нас зараз продовжується освітній процес, що ні при яких обставинах він не завершується, а лише розвивається, розвивається на краще і адаптується до тих умов, в яких ми зараз всі опинилися. Тому у студентів зараз є величезний вибір, і обрати той вектор, який їм потрібен, це якраз та їхня зараз мета, яка повинна бути на першому місці. Дуже вам дякую. Дякую. І, звичайно ж, будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Зустрінемося за декілька хвилин. Дякую. До побачення.